Всім привіт! Підсадила маму на серіал «Юний Шелден». І тепер вона його теж буде дивитися. П'ю каву з шоколадкою. Молочний шоколад з горіхами. Польський. Смачний. Але занадто солодкий. Я думаю, він дочекається Артема. Можливо. Досі болить щелепа у мене. Не проходить. Болить м'яз, наче запалений. Коли зжимаю, накусую, зуби, все, нічого не болить. А от якийсь момент, коли туди-сюди, чи якось, ну коротше, не знаю де і що з цим робити, треба запитати тіті Іру. Вона наш стоматолог. Дівчата, я тут в Тіктоці нещодавно побачила тренд. Я в шоці. Скинула Маші, Маша теж в шоці. Дівчина стверджує, що зараз в моду знов входить тоненькі-тоненькі бровки. І прям показує... Густі широкі брови вже не модно, як і всі процедури по їх розширенню. Ми повертаємося до 90-х. Зараз дуже популярно робити собі тонкі графічні брови. Ось так виглядає найпопулярніший макіяж. Я не знаю, чим зараз зайняті бровисти, тому що кожна дівчина, яка шарить за тренди, вже побігла вищипувати собі брови. І я туди ж. Я маю начебто досить густі брови, я їх майже ніколи не щипаю, нічого з ними не роблю, тому очко трохи жмет, трохи стрьомно. Дивимося на них останній раз і прощаємось. Я взагалі не маю ніякого уявлення про те, як я це зараз буду робити. Все, що я маю, це ножиці і пінцет. Реально, подивіться на нього, він виглядає так, наче йому не можна довіряти. Ну, якщо не вийде, у нас все ще є ось цей тренд. Я зараз просто уявляю обличчя всіх дівчат, які в 2018 році відрощували собі густющі брови. Як тоді було модно, зараз уже все. Блеск. Ти не уявляєш обличчя тих дівчат, які в якихось там роках, я вже не пам'ятаю, вищипали собі брови. Да, і як вони потім, да, дійсно намагались їх відростити. Це треба було бачити мою першу реакцію. Що? Ні, не роби це! Ні, тільки не це! Приступаємо. Спочатку я беру пінцет і намагаюся розділити бров на дві частини. Не бров, точніше, а брову, ну ви зрозуміли. І намагаюся робити це більш-менш рівно. І з цим кроком треба бути обережним, щоб не перещипати там, де не треба, бо потім може не відрости. Ну що, з першою бровою ми розправились. Показую вам різницю, як вони тепер виглядають. Потім може не відрости. Це було дуже слушне зауваження, тому що я там потім в коментарях зайшла почитати, і дівчата вважають, що все буде відростати. Типу, ви що, не розумієте схему систему? Що значить потім можуть не відрости? Біологія вийшла із чату? Так, дійсно, потім можуть, не можуть, а потім не будуть відростати. Якщо постійно висмикувати брові, вони потім перестають рости, тому що луковиця перестає там відновлюватися. Це ж, якщо ви будете зрізати, це одне, а якщо ви висмикуєте, луковиця розшатується і перестає рости на тому місці волосинка, не можна, не робіть цього, будь ласка. Можна сказати, це разова акція, вона зараз один раз так зробить і потім не буде. Буде, тому що коли вона висмикає і на тому місці будуть рости отакі протиковиці, крапочки, це буде некрасиво, воно наче буде грязне по віку. І вона буде одразу, як тільки воно проштовхнулося, особливо якщо темні брові. А от у мене, наприклад, я навіть в юності, коли я смикала брові, у мене було світліше волосся, воно у мене було ось такого кольору, як зараз вже зрізала кінці, ну, коротше, як знизу, воно було у мене все таке від природи. А брові були отакі, отакі, як зараз у мене коріння волосся. І зараз у мене такі брові, це мій колір. І так, я їх смикала, вони мені були розмашисті такі, класні брові. Але тоді було це не модно. І це було вже не так не модно, скажімо, моя бабуся, не мама, а моя бабуся, її молодість, це взагалі такі тонюсінькі ниточки в одну ворсиночку, взагалі, ну, от чим тоньше, тим краще вважалося. І вони всі повисмикували собі ці брові. І потім я бачила бабусь з синім татуажем. І в мене 2+2 не склалося в мої 18. Чого це вони ходять з синім татуажем? Вони якісь, типу, того трошки, ну, старенькі, невміняємої тьоті. А це просто якість татуажу на той момент, та й зараз. З часом змінюється пігмент, він синіше, і те, що було колись чорним, і вони ж робили цей татуаж тоненький, все одно такий, от, типу, класичний. Він синішав. І я 2+2, не тільки ж я, все те покоління не склали. І висмикували свої брові. Не так тоненько, але висмикували. Густі, класні, шикарні від природи брові висмикували. І довисмикували, що вони, ура, нарешті перестали рости. І чим менше вони росли, тим більше задоволення. Господи, бо то, що, ну, смикати кожен раз, по-перше, боляче, а по-друге, це ще час і все. А тут вони просто перестають рости, і ти така задоволена, о, все, все. А потім так бабах! І в якому там році різко, так, ну, дуже різко. В тренд входять широкі такі, широкі графічні брові, такі прям, ну, сказати, що мені подобалось, ні, мені не подобалось, але я розуміла, що усьо, уже, як би я класно не виглядала, молодше за свій вік, по моєму тренду на обличчі, висмиканих бровках, видно, скільки мені рочків, і що я не сучасна. От, і тоді почались пошуки якихось засобів, які будуть малювати ці бровки нормально, щоб воно виглядало, ну, я пам'ятаю, що я фарбувала, і воно прям прифарбовувало хною тіло, тобто малювалися ці бровки хною, і потім знос, ну, коли змивалася, то і волосинки фарбувалися, і тіло, і візуально це було, ну, ширше трошки бров. От, ну, коротше, це було мучення. Потім я зробила пудровий татуаж, легенько відтінок додала. І зараз у мене пудровий оцей, чи пудровий, чи як він називається, да, пудровий татуаж. Ну, він вже, майже його там не видно, але все одно це краще, ніж було без нього, однозначно. І я зараз підфарбовую трошки. Отака, до речі, в мене штука. Класна, прикольна. Тінт, чи як воно там називається. Косою кисточкою я просто підмальовую. Але я так боюся, що зараз всі дівчата почнуть робити ту саму помилку. Не віриться, що просто, ну, раніше інтернету не було, інформації цієї все не було. Типу, ми не могли там якось оці 2+2, нам було складніше скласти, додати. Робимо все те саме, тільки з іншою бровою. Повторити не то, що, а просто міліметр до міліметра. Я справді ніколи не думала, що буду робити собі тонкі брови. Раніше всі над цим сміялися, казали, що потім не виростуть, якщо перещепати. І взагалі всі казали, що це брови мамські або бабушинські. А я вважаю, що це дуже крутий тренд. Щось у стилі Голлівуду. Ситуація така. Тепер ця бров тонша, ніж це. Тому вносимо, так би мовити, коректировки. Ми це все проходили. Дуже незвично бачити себе в такому образі з такими бровами, тому що я все життя навпаки намагалася їх зробити. Чим ширше, тим краще. У 14-15 років у мене там взагалі був просто страх. Я нікому не показую свої фотографії з тих років, реально. Підфарбовую те, що вийшло олівцем, і показую результат. Я знайшла найбільш схожий на мене референс. Я ще зробила насправді не найтонші брови, які можна було зробити. Ну, ти що? Мені здається, що вийшло просто ідеально. Реально, мені дуже подобається результат. Я тепер не уявляю себе з іншими бровами. 100 із 10 дівчата. Повторюйте. Тонкі брови дуже круто підкреслюють очі, вони їх прям відкривають. І роблять обличчя виразніше. А я вам дякую за перегляд цього відео, цього обіймаю. Ставте класи і підписки. Пишіть в коментарі, як вам результат. Я написала коментар. Ні, красиво вийшло. Тут ж я нічого не кажу. Але просто це все пройде. Це все пройде. А потім я знаю, чим будуть займатися бровисти, як вона каже. Чим зараз займаються бровисти. У них пройшов час татуажу, а потім через, ну, навірно, років 10, да, вони повернуться до того. Може, це і нормально. А як ви бажаєте, що там по бровам? Я от поки що одну цю дівчину зустріла, більше я такого не зустрічала. Може це якийсь вкид, не знаю, ну вона собі вищепила брові реально. Маші скинула, а вона така: "Ні, дівчину, не роби цього". Я кажу: "Я те саме і написала в коментарях". От такі справи. А які у вас брови? Чи хочете ви їх вищипати? Чи може вже це зробили? Їду в школу на заняття. Зараз трошки прогрію машинку. На вулиці плюс 4. А, ні, мабуть, не на вулиці плюс 4. Це вона в мене в гаражі стояла, плюс 4. Мабуть, на вулиці трошки холодніше. Приїхала я і почалась повітряна тривога. А під час повітряної тривоги треба йти в підвальне приміщення, сховище. А там, в принципі, займатися нереально. Типу, треба займатися, але коли там всі, то важко всім одночасно займатися. От, тому ми відмінили заняття. І я оце зараз чекаю, поки тривога скінчиться, чи буде наступне заняття. Ну, в общем так, гуляю. І зараз хочу зайти в констовари, мені треба там дещо купити. І якраз і час пройде. І з ділом час цей проведу. Я вже вдома, скупилась в магазині, зараз буду розбирати сумку, покажу вам, що я купила. А зараз давайте я вам покажу свій щоденний вечірній ритуал. Коли за віконечком вже темно, я приходжу додому, або я вже вдома. По-перше, включаю оцю підсвіточку, потім включаю обов'язково все біля ліжка, тут, який ми сьогодні отак зробимо, тут, так, закриваю ролети, отак, от, все тут вмикаю, далі йду на кухню, вмикаю підсвітку на кухні. І все, тепер можна жити. Тільки спочатку треба попити, бо я дуже хочу пити. Попити водичку. Дивіться, що я купила в Аврорі. Отакі штуки. Це для зарядки. У айфона, хто має айфон, той знає, що постійно тут, я не знаю, у мене коли був Android, Samsung, таких проблем не було з зарядкою. Як тільки у мене з'явився iPhone, кожен раз у мене от така фігня. Тут ламається цей шнур і треба його міняти потім. А шнури, дроти айфоновські, дуже дорогі, оригінальні. І вони теж ламаються. Тому я його вже, коли він зламався, замотала скотчем, це не дуже допомагало, але може трошки його і врятувало. Так, як би тепер зняти, щоб його не доламати? А це такі пружинки, які вдягаються отак на шнур, і він тут не перегинається. Коштує 19 гривень. Ну і це тепер має врятувати мою зарядку, адже вона не згинається. Тепер ми з захистом. Треба було раніше так зробити. Я не зустрічала, я знала, що є такі штуки, але я не зустрічала, де вони. Купила сир, 9% своя лінія, складномольний, спробую. Сметана плюс молоко, плюс 40 градусів на 8 годин, навіть на 3 години. І виходить дуже класний грецький йогурт. Називається мацун, але це, щоб всі розуміли, грецький йогурт. Оцей без добавок, без нічого, а потім можна його доводити до смаку. А якщо його потім покласти в мішочок спеціальний такий, або в марлю, і на сіто, і під невеликий тиск, сироватка вся виходить за ніч в холодильник тільки. і залишається така намазочка класна, той сир, знаєте, такий, який намазується. Туди потім можна сіль додати, перчик, якісь спеції. Дуже класно туди італійські трави, спеції, і виходить офігенна штука. Знижка на це і на це в АТБ. І я, так як постійно використовую заморожені овочі зранку, коли яєчню роблю під яйця, дуже багато насипаю морожених овочів, щоб не робити салат. І так в мене на сніданочок дуже класно заходить. Тому завжди намагаюся, щоб було всього і побільше. Погано закривається морозилка. Таки купила я червону ікру імітовану. В чорній, в тій кращий склад був. Враховуючи, що в мене масло є, олія червоної рибки, то прям не вистачає, на що цю олійку поливати. От, будь-які з червоною ікрою дуже, дуже смачно. Давайте подивимось. Тут у складі бульйон рибний, вода черевця лосося 1,27% черевців. Так, цукор, сіль кухонна, олія рослинна, соняшникова, оце мені не подобається, мальтодекстрин, це підсолоджувач, але він непоганий, скажімо так. Загущувач, є 466 стабілізатор, кальцій хлористий, пектин яблучний, це все нормально. Ароматизатор, ікра, чорна ікра. Ікра і чорна ікра, дивно, зачем ароматизатор на червону ікру чорної ікри, ну ладно. Риб'ячий жир, ось підсилювач смаку і аромату, глутамат натрію. Ну, в чорній теж є підсилювач смаку. Глутамат натрію. І нозінат натрію і барник. Екстракт паприки, консервант, бензонат натрію, сорбат калію. Я вже не хочу, я не дуже її почитала. Я взяла так, думаю, та ладно. Неактивний дріжджовий екстракт. Регулятор кислотності, лимонна кислота. Це норм. Ну, нічим взагалі не пахне. Значить, мало ароматизатора поклали. І це є добре. Давайте спробуємо одну. Навіть лопнула. Ні. Ні. Якщо чорна, ну, може там щось і було не дуже в складі, то вона хоча б класна на смак, причому, то ця не дуже і на смак, своя лінія. Ну, я, звісно, її з'їм, з олійкою нормально буде, але більше брати не буду. Ні. Так. Хлібчик цільнозерновий, бездрожджовий, без цукру. Взагалі ідеальний хліб. Аби ще він був без глютену, то взагалі ціни б йому не було. Капуста пекінська, сулугуні. Класний сир по якості. Капуста, от брала різну капусту в інших магазинах, фу, взагалі не їм, не подобається, я її потім смажу. А от за тебе оця капуста дуже класна. І тут склад взагалі ідеальний, нічого немає зайвого. Капуста білокачанна, шинкована, 96,2%, морква свіжа, сіль кухонна. Все. Ідеально. Отака має бути капуста квашена. Тут додають туди і оцет, і цукор, і оці всі глютамати натрію, чи як їх там, підсилювачі смаку. Ну і пляшечка винця у мене чергова, дежурна така, завжди вдома є. Да. Бо нема, випали. Все. А, ну і ще я заїжджала в м'ясний, ще яйця. І в м'ясний заїжджала, купила, вон там воно все, Купила печінку курячу і купила фарш індичий. Хочу котлетки. От чисто натуральні котлетки хочу саме посмажити. Прямо зараз на вечерю буду робити. Так, дивіться, роблю мацу. Вилила в свою мультиварку, додаю сметани. Сметани треба на 1 літр 1 столова ложка. Можна 2, можна 3, ну не менше однієї. Я на глаз зараз кинула. Обов'язково треба розмішати хорошо, поєднати все. Включаю на йогурт. Тут є режим 8 годин, але молоко зі сметаною робиться за 3 години. Це до мене приходила сусідка в гості на днях і принесла такий гостинець, і я оце потрошку його їм. Я думаю, прийде Артем на побачення, і цього не буде дуже швидко. Робимо з вами котлетки. Кілограм фаршу індичого, 2 яйця туди додаю, цибулинка, морквинка. Зараз все це подрібню. Дивіться, який цікавий TikTok знайшла. 9,25 гривень, курка домашня охолоджена. 8,35 курка просто охолоджена. Цікаво. В чому різниця? Бачите? Курочка куплена на одному і тому ж самому підприємстві. Ця курочка просто обпалена, ощипана вручну і обпалена. Ощипана вручну, значить, це верхнього шару епітелію, не збитий верхній шар епітелію. Тут верхнього шару епітелію шкіри немає. Тому ця, як правило, жовтіша, по тій причині, що той епітелій він не знятий. До речі, наука нам підказує, що в верхньому шарі епітелію шкіри збирається саме більше токсичних речовин. Ну, зато вона домашня, зато красивенька, жовтенька, все як положено. Ощипана вручну, на гривню дорожче. Ощипана механічно, на гривню дешевше. Ця безпечніша, ця опасніша. Вирощені на одному і тому самому підприємстві. Що ця курка, що ця. Я зайшла на його сторінку, подивилась, хто ж це, чи варто довіряти. У нього своя ферма, там свині, кури, людина шарить. Цікава інформація, правда? Тобто та курка, яка продається під виглядом домашньої, я інколи таку купувала, зараз перестала купувати, тому що там пір'я постійно мені попадаються і треба довищіпувати їх, і я прям не можу. Ну і да, вона більш жовта. І бачите, він каже, що це одна і та сама курка, вирощена на фермі, тільки та, що жовта, вона по-іншому, ну, оброблена, скажімо так, да? А та, яка не жовта, а фермерська просто вважається, вона, з неї знято цей якийсь шар зверху епітелії, який, не, ну, який шкідливий. От. І воно і дешевше, і корисніше. Цікава інформація, я зробила висновки. Таки недоремно я перестала ту недоощіпану купувати курку. Але все одно, от зараз взяла індика і дивилась на цей фарш курячий і взагалі на курку. Ну, там дійсно є гормони, оці, якими їх вирощують. І ці гормони шкідливо дуже для організму. Тобто вони змінюють гормональний стан людини. І виникають різні захворювання, запальні процеси, захворювання, різні новоутворення і так далі. Це все через гормональний збій. От, тому з м'ясом прям дилема. Тому я і хотіла якийсь період свого життя відмовитися без м'яса, бо простіше від нього відмовитися, чим шукати натуральне і якісне. Я побігала по базарам якийсь час, там, у бабусі купувала і курку, і яйця, і телятину, але ж це так незручно, так ти прив'язаний постійно, що треба на базар, ну, в общем, незручно. Я не протрималась довго, пішла тепер в магазин. Так, все, додала все сюди, сіль, спеції і роблю фарш і смажу котлети. Так, смажу на 2 сковорідках. Тут у мене бульйон курячий залишався. Зараз сюди додам томатну пасту, трошки сметани і буду там тушкувати їх ще. Так, знайшов у мене тут котлетки, бутерброд з червоною ікричкою. Зараз вам всю правду про цю ікру розкажу. Давайте спробуємо так. Я, правда, вершкове масло не мазала, тому що в мене тут буде олія, ну, щоб не було забагато жиру. Імітована червона ікра за 25 гривень за тебе своя лінія. Лопається прикольно, прям як справжня, але смаку ніякого немає, просто трошки солона. Навіть рибою не віддає, типу рибний бульйон, сумніваюся. От тепер має бути смачно. Угу. Офігеть. Офігеть. Капусточка за тебе. І котлетка. Капуста супер. З оливковою олією. Зараз включу Шелдена. Подивлюсь пару серій, буду монтувати цей відос. Гаряча. Недосолена. Так, я завжди, наче і пробую фарш, наче він мені солоний, але і бульйон солоний, в якому я їх тушкувала. Пішла за солю. До речі, дівчата, хто мав досвід з нарощуванням волосся і при цьому мав мій тип волосся, тонкий, рідкий, і у вас є чим поділитися, будь ласка, напишіть мені в Instagram. Я вже пройшла той етап, коли серйозно думала, що порад, дуже багато було порад в Ютубі, коли я там розповідала щось про волосся, типу, Вікторія, наростіть волосся, і не будете, не партесь. І я ж, звісно, це питання теж вивчала, тому що я дуже зацікавлена в тому, щоб покращити стан свого волосся. Але візуально, можливо, не факт ще, що вдасться зробити краще, ніж є, тому що дійсно треба дуже класний майстер. По-перше. По-друге, я хвилююся і недаремно хвилююся, що волосся, яке буде штучно нарощене, буде обтяжувати моє волосся, тобто це буде зайве навантаження на мої луковиці, які і так слабенькі, їм не вистачає генетично, не знаю, там, як воно, наслідственність, генетика. Тому це ж ще треба таке волосся тоненьке, щоб воно і по структурі ж підходило на моє, а воно в мене дуже тонке. Далі, щоб не вийшло так, що я коли зніму, або навіть буду носити те волосся, да, нарощене, щоб не лишитися свого, тобто, щоб не стало гірше з моїм волоссям. Далі, чи не буде видно тих капсул, які там нарощуються, да, там нанокапсули, все, понятно, є ці технології, але все одно, я думаю, що на такій кількості волосся, яке в мене, все одно ці капсули, десь там вітер, або якось там волосся впало, буде видно. Шар волосся настільки маленький, що неможливо буде сховати там, да, під нижній шар оці капсули, щоб вони не були видні. Не знаю, я не була там на консультації у спеців, щоб мені там подивилися реально на мою густоту і сказали, що чи можна це зробити і наскільки це буде виправдано. От, але все ж таки, у кого є досвід і ви могли зі мною поділитися, я дуже буду вдячна, якщо ви мені напишете в Instagram. Посилання на мій Instagram під відео. На сьогодні все. Дякую за увагу, до побачення, до завтра.